Сьогодні Україну у війні проти Росії підтримують такі великі політичні організації, як Європейський Союз, підтримують вільні, демократичні та потужні країни, такі як Сполучені Штати Америки, Франція або Німеччина. Але не менш важливий внесок у нашу перемогу роблять і невеликі країни, у яких немає таких колосальних ресурсів, але є розуміння значення таких понять, як свобода та мир у всьому світі. І сьогодні я буду говорити з одним з представників такої країни. Країни Болгарія, мій гість Росен Плевнелієв, президент Болгарії у 2012-2017 роках. Болгарський підприємець та політичний діяч. Пане for inviting me. Дякую за запрошення. для початку хочу подякувати вам та всьому болгарському народу за послідовну та потужну підтримку України у війні з Росією. Не так давно парламент Болгарії ухвалив рішення про надання Україні військової допомоги на майже 4 мільярди євро. Де у питання підтримки України полягають національні інтереси Болгарії. дякую за запрошення. Говорячи про подвійну вигоду, я хочу вам сказати, наскільки ми пишаємося, що Україна захищає свободу та демократію для Європи та за її межами. Ми чітко розуміємо, що якщо ми хочемо залишити нашим дітям демократичне відчуття, процвітаючу Болгарію, ми повинні бути разом зі сміливими людьми з України, щоб захищатися від ворога, який націлений не лише на Україну, а націлений на Європу. Він націлений також на Болгарію. Російська війна є гібридною, пропагандистською, спрямованою проти всіх, хто не йде разом з порядком денним Путіна. Вона є жорстокою і всюди сущою. Тому ми розуміємо, що для захисту свободи і демократії в Європі нам потрібно допомогти Україні. Ми дуже пишаємося цим. І яким би не був результат цієї війни, дозвольте мені дуже чітко сказати всьому українському народу: Україна вже перемогла. Тому що ви перемогли на фронті пропаганди, тому що ви завоювали серця та розум людей у всьому світі, тому що ви є найсильнішою нацією і об'єднані з усіма в європейському союзі. І тому моє послання є таким: Болгарія розуміє історичне значення цього. І я пишаюся своїм урядом. Ми продовжимо підтримувати Україну. Дуже вам дякую. Для нас дуже важливо відчувати вашу підтримку саме такою, як вона є. До 24 лютого Болгарія мала тісні економічні зв'язки з Москвою. У той час у вашій країні були достатньо популярними політики, які закликали орієнтуватися на Росію. Як повномасштабне вторгнення Росії в Україну змінило економіку та політику вашої держави? це змінило все. Але насправді найбільшою зміною для моєї країни стало членство в Європейському Союзі, і ми хотіли б, щоб Україна також якнайшвидше стала членом цього великого союзу миру, процвітання та розвитку. Коли моя країна залежала від Росії, Росія була найбільшим ринком, моя країна була бідною та нерозвинутою. Росіяни просто продавали багато енергетичних ресурсів, газ та все інше за недорогими цінами. Купуючи в Болгарії багато товарів за дешево, і це було несправедливо. І коли ми приєдналися до Європейського союзу в 2007 році все змінилося. Сьогодні найбільшими ринками для болгарської економіки є Німеччина, Італія, Румунія, Греція, Туреччина та багато інших країн. Росія продавала газ і бензин. Але я дуже пишаю, що від початку повномасштабної війни уряд Болгарії ухвалив дуже важливе, сміливе рішення припинити купувати газ з Росії. І фактично Болгарія, яка ще 3-4 роки тому на 100% залежала від російського газу, сьогодні скоротила залежність до нуля. Ціни на газ є конкурентними. Безкоштовний газ надходить з різних джерел, і ми також будемо допомагати нашим сусідам, включаючи Україну, отримати доступ до більш конкурентно спроможних і безкоштовних енергетичних ресурсів поза монополією Російської імперії А як змінився вплив Росії у Болгарії? Він все ще залишається відчутним був дуже сильний російський вплив протягом багатьох років комуністичного режиму в моїй країні. Росія вважалася всім. Можливо, ви це знаєте, а можливо і ні, що комуністичний режим і комуністичний лідер, комуністичний диктатор фактично двічі намагався інтегрувати Болгарію як 16-ту республіку радянського союзу. На щастя, цього не сталося. Після приходу демократії в мою країну ми змінили курс економічно, але також у кожній сфері та політично. Болгарія інтегрувалася з Європою. І тепер, говорячи про російський вплив, звичайно, Росія не приймає Росія, не задоволена, що Болгарія інтегрувалася з європейською та західною демократією. Росія робить усе можливе, щоб дестабілізувати Болгарію, щоб дестабілізувати регіон на Балканах. Ми бачимо гібридну війну також у нашій країні. Росія припинила постачання газу, бажає, щоб болгарська економіка була розбита. Росія здійснила кібератаку у моїй країні та веде війну у багатьох інших сферах. Ми розуміємо це обережні щодо цього. І ми готові співпрацювати з Україною, щоб захистити нашу демократію та нашу свободу у 2014 році ви казали, що анексія Криму це порушення міжнародного права, а порушення міжнародного права відкриває шлях до майбутніх воєн. І як ми бачимо сьогодні, ви виявилися абсолютно праві. На вашу думку, чому європейський союз та сполучені штати виявилися неспроможними запобігти майбутній війні в Україні, про яку ви по суті і попереджали есеншонба я називаю це романтичним підходом, а також надто прагматичним, але недалекоглядним і нестратегічним підходом щодо Росії. Тоді я був спустошений, побачивши, як в 2014 році Росія незаконно окупувала, попри міжнародне право, частину території України. Тоді з першого дня, у кожній промові, у кожному інтерв'ю з найвищої трибуни Європи в європейському парламенті я чітко повторював знову і знову Крим це Україна, а Україна це Європа. І це те, що я роблю навіть сьогодні. Проблема полягає в тому, що тоді у 2014-2015 роках, не лише я, а й інші тогочасні президенти, наприклад, Литви, пані Грибаускайте, президент Естонії Томас Гендрік Ільвес. Ми дуже добре знали, що Росія збирається зробити. Ми бачили це вже в Грузії у 2008 році. Ми бачили це в багатьох інших районах узбережжя Чорного моря, де Росія встановлювала заморожені конфлікти, блокуючи, роблячи так, щоб частини території, як Грузія, наприклад, чи Україна, могли бути керованими і частиною конфліктів. Це уся російська стратегія, щоб зберегти залежність цих держав. Я бачив це, і я був категорично проти цього, я розмовляв з американцями, президентом Франції Оландом, я розмовляв навіть з тодішнім прем'єр-міністром Великої Британії Девідом Кемероном, і я казав, що нам потрібні дуже сильні санкції проти Путіна зараз. Але вони не слухали нас. І те, до чого вони прийшли, до рішення так званої мінської угоди. Президент Порошенко, який дуже хороший мій друг, знав, що це не буде працювати. Адже угоди та Путін це те, що не поєднується. Як не поєднується мир та Путін. Ось чому я це знав. І сьогодні, коли ми розмовляли з усі Ма лідерами ми говорили про рішення 2014 року. Коли б ми об'єдналися, не були б розділені. Якби у нас не було романтичного підходу, а був би чіткий підхід, щоб зупинити агресію, це могло б спрацювати. А ось це не спрацювало, і Україна платить дуже дорогу ціну за це. Окрім цього романтичного підходу. На вашу думку, яких ключових помилок щодо протидії агресивній міжнародній політиці Володимира Путіна припустилася Європа у 21 столітті. Just look, for example, at... Просто подивіться, наприклад, на президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Я вважаю, що найбільша небезпека для всіх нас буде, якщо ми матимемо нову кризу, і цього разу виникне зі Сполучених Штатів. Якщо президента Сполучених Штатів будуть звати Дональд Трамп, я точно впевнений, що він сяде в літак до Москви та підпише сепаратистську угоду, як той, яку дуже відомий британський прем'єр-міністр у 1939 та 1938 роках підписав з Гітлером, тому що для мене Путін це новий Гітлер. Я не бачу жодних відмінностей, і я дуже боюся, що ми можемо побачити нову кризу, якщо президент Сполучених Штатів спробує поставити Америку на перше місце таким чином, що за спиною українців і європейців вони будуть вести переговори лише через свої внутрішньополітичні цілі, щось на кшталт сепаратистської угоди. Це буде дуже погана ситуація для всіх нас. Я також вважаю, що в 21 столітті потрібно навчитися тому, що європейський союз це чудовий проєкт для процвітання миру, прав людини. Але європейський союз повинен мати більше амбіцій, щоб бути також не регіональним, а й глобальним гравцем. Я хочу бачити Німеччину та Францію природним двигуном лідерства Європейського союзу, щоб об'єднатися, коли йдеться про те, як протистояти Росії та її війни в Європі. Безумовно, наступного року буде дуже багато важливих виборів у Сполучених Штатах в Європі. У нас буде новий європейський парламент, нове керівництво. Я хотів би, щоб європейський союз об'єднався для створення своїх власних можливостей, щоб незалежно від результату американських виборів ми змогли продовжувати підтримувати Україну настільки довго та наскільки можливо. Якщо Путін розділить нас із США, а Україну від ЄС, тоді ми всі програємо. Наша демократія помре. У 2016 шістнадцятому. Ви попереджали, що Росія докладає великих зусиль до розколу Європи. Наскільки високо ви оцінюєте цю загрозу сьогодні? Сьогодні навіть сильніше. Просто подивіться на всіх націоналістів-популістів, обраних по всій Європі, починаючи від французьких популістів, наприклад, Марі Лепен, її фінансував напряму російський банк. Перейдемо до італійських націоналістів та популістів, фінансуються та мають бізнес напряму з Росією. Наступного року у Австрії до влади може прийти вільна партія, яка має прямі зв'язки з Росією. Ми ніколи не повинні забувати, що австрійська міністерка закордонних справ танцювала з Путіном Гітлером на своєму весіллі. І так дуже довгий список. Росії дуже успішно вдається фінансувати підтримку різними способами деяких нішових груп європейської політики, особливо ультраправих, крайніх лівих, популістів, націоналістів. Усі вони дуже до Москви з одного чи іншого боку, і це дуже дуже велика драма для європейської політики та для всіх нас. Ми маємо таке явище навіть у моїй країні. Ви подивіться на болгарський парламент сьогодні. У нас є сім політичних партій, але дві з них дуже співпрацюють з Росією, і тому це наша мета, як в Болгарії, так і за межами всього Євросоюзу. Ми повинні бути попереджені. Ми повинні бути сильними, щоб протистояти і захищати наші демократії, знаючи, що Росія втручається в наші вибори і в наші справи. А дефендара демокрасісмістер президент Як ви вважаєте, європейські політики та бізнесмени сприймають загрози цієї війни з усією серйозністю чи недооцінюють їх Є дуже велика небезпека. Надзвичайно важливо вказати на цю небезпеку. Ми говоримо не про бізнес, а говоримо про політику. На жаль, сьогоднішня політика не така, якою була в минулому. Вона більш популістична, менш стратегічна і недовгострокова. І маючи це на увазі, зрозумійте, що, наприклад, не тільки в Сполучених Штатах, де Дональд Трамп проводить передвиборчу кампанію, кажучи про те, що диктатор Північної Кореї мій найкращий друг, Путін сильний чоловік, і я збираюся укласти з ним угоду. Але це також багато країн та лідерів, бізнес-лідерів, які починають втомлюватися певним чином виснажуватися цим конфліктом і шукати рішення, і вони починають грати в путінську гру. Вона в основному полягає в тому, що Європа розділена, слабка, втомлена від цієї війни, і раптом вони сядуть і домовляться з ним на його умовах, що знову стане не просто кінцем демократії в нашій частині світу, але й сильно розділить Європу. Я справді вірю, що Трамп та його команда вже надіслали сигнали Путіну. Ми готові вести переговори. Це руйнівний сигнал. Я також бачу, що в деяких країнах політичні лідери кажуть, що добре, ми повинні знайти вирішення конфлікту. Це не конфлікт, це кривава війна. І рішенням може бути її заморожування, якщо вони вирішать її заморозити, то ми матимемо щось на кшталт рішення східної та західної Німеччини. Ніхто не збирається віддавати йому і дюйму української території, але вони хочуть домовленостей з ним, тому що вони хочуть знайти рішення. Це все не повинно бути за спинами українців. Європейці повинні міцно триматися разом з Україною, навіть знаючи, що ймовірно новий вітер у Сполучених Штатах може принести зміни. Сподіваюсь, ні. Тому єдиний спосіб вести переговори з Путіним зараз це залишитися сильними, продовжувати підтримувати Україну всім необхідним, продовжувати планувати відновлення України якнайшвидше, коли це все закінчиться, але не грати в план Путіна. Фактично у всіх питаннях політики ЄС щодо України негативну позицію займає Угорщина. Віктор Орбан також заявив, що може не підтримати рішення про приєднання Болгарії до шенгенської зони. На вашу думку, чого добивається Орбан Це дуже чіткий приклад внутрішньої політики, яка піддається впливу міжнародних справ. Подивіться, наприклад, на прем'єр-міністра Орбана, коли він каже, що я накладу вето на вступ Болгарії в Шенгенську зону. В основному це зроблено для того, щоб продемонструвати його людям його силу. Коли він сказав, я можу накласти вето на Україну на шляху інтеграції до Європейського союзу, загалом він знову надсилає сигнал, який здебільшого призначений для внутрішніх політичних цілей, тому що Орбан, що б він не робив, він не може, і він не матиме ваги в міжнародній політиці. Але внутрішньо це спосіб, яким він обрав керувати своєю країною. Це не повноцінна демократія, це популістичний підхід. І тому я говорю про дуже простий факт. Якщо це Марі Лепен або італійські популісти, чи грецькі, угорські, як нинішній прем'єр-міністр, вони всі пов'язані з Москвою, що є дуже трагічним фактом. Але це правда. Україна об'єднана з Болгарією водами Чорного моря. На вашу думку, як має діяти Європа у питанні протистояння агресивній політиці Росії у його акваторії? Ми стурбовані тим, що відбувається в Чорному морі, і ми розуміємо небезпеку того, що Болгарія може стати наступною Україною. Тому ми об'єднуємо зусилля разом з Румунією та Україною, щоб переконатися, що ми маємо вільне пересування на узбережжі Чорного моря. Ми маємо контроль над військовими операціями. Там і ми демонструємо наші амбіції, що узбережжя Чорного моря це не сендвічі путінських амбіцій. Узбережжя Чорного моря має бути вільним морем для вільної торгівлі. Більше демократії та процвітання. Ми зробимо все можливе разом з Румунією, а також Грецією, щоб бути певними. Ми збудуємо альтернативні маршрути навколо Чорного моря. Ми плануємо автомагістралі, ми плануємо газопроводи. Болгарія бере участь у будівництві нового терміналу в Олександрополісі, що у Греції з 25% інвестицій. Це дасть країнам від Румунії до України нові альтернативні маршрути для сполучення та створення Чорного моря співпраці, а не чорного моря. Моря війни війни Путіна на вашу думку, якими інтересами сьогодні керується Володимир Путін у війні проти України? Коли я був ще в 2015 році на Мюнхенській безпековій конференції, президент Порошенко показував світу російські паспорти так званих зелених чоловічків і казав: Ви вірите цим зеленим людям? Подивіться на їхні паспорти, російський, російський, російський солдат. Тоді мені поставили питання: змі, чому на вашу думку, Путін це робить, і який найбільший жах Путіна? Дуже проста відповідь. Я відповім вам теж саме, що й тоді, в 2015 році, найбільший жах Путіна це що Україна стане новою Польщею. Що ви можете стати новою, сильною, великою, процвітаючою демократією. Це жах Путіна, тому що якщо Київ стане столицею вільної та процвітаючої України, тоді Москва впаде таким чином, що люди скажуть: якщо наші сусіди в Україні можуть це зробити, можуть процвітати, бути вільними, мати гідне життя, бути інтегрованими в демократичну європу. А ми живемо у військовій диктатурі. Ми не вільні, ми зараз не процвітаємо, ми хочемо змінити курс. Я дуже чітко скажу, те, що Путін робить в Україні, він робить задля виживання власного режиму в Москві. В одному з інтерв'ю кілька років тому ви сказали, що цитую українці і росіяни як брати. Чи змінили ви свою думку сьогодні? І чому ви так вважали у той час? Так. Тоді я мав на увазі факт, що фактично кожна третя родина в Росії, наскільки я знаю, так чи інакше має зв'язок із родиною в Україні. Зрозуміло, ці зв'язки існують, але Україна є славетною незалежною країною з великим минулим та історією. І особливо я би навів багато слів про захист України від агресора зі Сходу зі столицею в Москві. Але дозвольте мені також сказати дещо, тому що саме ці дні ми святкуємо зараз, і ми проводимо конференції в моїй країні та Міністерство закордонних справ Болгария на якій відзначаємо велику роботу дуже гордого європейського болгарського політика, прем'єр-міністра Болгарії, професора Шишманова, який, до речі, був першим послом Болгарії вільної і незалежної України в 1918 році, і ми ніколи не повинні забувати історію, якою вона була. Ми не повинні маніпулювати, тому що це те, що росіяни люблять робити, і пам'ятаючи, що Україна має хоробру та славну історію, ми хочемо мати хоробре та славне майбутнє теж. Як ви оцінюєте ефективність тих зусиль, які сьогодні докладає ЄС для підтримки України? У яких питаннях Європа може бути більш ефективною? дуже пишаюся політичним рішенням, що Україні було надано статус кандидата в члени Європейського союзу? Зараз це чудово. Це мотивуватиме вашу владу в Україні до здійснення реформ. Ці реформи не через ваш вступ до Європейського союзу. Я бажаю, щоб ці реформи були проведені якнайшвидше, щоб стандарти були досягнуті якомога швидше, щоб Україну можна було якнайшвидше вітати як повноправного члена Європейського союзу, який є союзом миру, демократії, прав людини та свободи. Але ці реформи ви здійснюєте для людей в Україні, які заслуговують на кращі інституції, які заслуговують на більшу прозорість, які заслуговують на кращу економіку. І я впевнений, що ви досягнете цього в дуже амбітній програмі. Де і що можна зробити більше, перш за все, європейський союз повинен бути готовий зробити більше в Україні. Якщо ви подивитесь на фінансування України, яка захищається від Путіна, європейському союзу належить майже 50% і навіть трохи більше. Разом із Сполученими Штатами ми повинні продовжувати, але ми повинні бути. Готові робити більше. По-друге, європейський союз повинен давати багато різних сигналів, але також експертів, груп, команд безпосередньо в Києві, щоб допомогти Україні провести реформи якомога швидше. Я сам, хто брав участь у трансформації Болгарії, я також готовий допомогти. Також європейський союз може надати додаткове фінансування більш креативним способом. Наприклад, так звані механізми державно-приватного партнерства, щоб зробити більше для України, і я і ми хочемо бачити міжнародний трибунал. Він може бути в Нідерландах, може бути у Великій Британії. Це може бути десь у Європі за злочин агресії Росії проти України, щоб змусити Росію заплатити за все, що вони зробили в Україні: бомбардування, вбивства, руйнування. Як ви дуже добре знаєте, західний світ заморозив приблизно 500 мільярдів доларів російських активів і грошей. Більшість з яких є активами російського національного банку, але ми не можемо дати їх Україні, тому що ми демократичні країни. Нам потрібно прийняти рішення. Тому я, а також група колишніх глав держав та урядів, ми намагаємося домогтися політичного рішення в Європі. Все ще важливо відкрити міжнародний трибунал щодо злочину агресії Росії проти України, де фактично Росія має заплатити. І якщо у нас тоді буде рішення суду, і ми дамо ці 500 мільярдів доларів для України, ми віримо, що Україна побудує всі свої оборонні системи, дивовижні. Ним чином, тому що Україна є дуже розумною та інноваційною нацією. До слова, як ви ставитеся до ідеї передати Україні заморожені російські активи? Я читав статтю у Financial Times сьогодні, і журналісти видання стверджують, що цю ініціативу проштовхують Сполучені Штати Америки, проте Франція, Німеччина і дай Бог пам'яті та Італія. Італія не надто її підтримує. you okay. Я наполягаю на цьому рішенні. Я був у Вашингтоні, в державному департаменті, де також говорили про ту саму ідею, що нам потрібно запустити міжнародний трибунал якомога швидше, і це буде дуже важливим. Скажімо так, зміною правил гри для заходу. Економіка таких країн, як Німеччина та Франція, взаємодіяла з російською економікою у дуже великих розмірах. Якщо ви подивитеся на інвестиції Сполучених Штатів або Великої Британії в Росію, порівняно з німецькими інвестиціями Франції чи Австрії, або італійських інвестицій в Росію ви побачите, що насправді Німеччина та Франція залучили величезні кошти, і вони вважають, що якщо ми зробимо конфіскацію активів на 500 мільярдів доларів російських активів на Заході, то Росія зробить те саме. Росія фактично конфіскує всі активи європейських компаній європейських інституцій у Росії, які на їхню думку становлять однакову суму грошей. В основному країною, яка заплатить найдорожчу ціну, буде Німеччина. Як ви дивитеся на процеси щодо підтримки України, які сьогодні йдуть у Вашингтоні? You mean the no, I mean that, uh, я маю на увазі дебати у Конгресі щодо українського питання. Месі. Ви знову бачите, ви знову бачите, як проводиться політика. Дуже трагічно і драматично. Мені не подобається такий спосіб ведення політики. Ми втрачаємо загальну картину, ми втрачаємо стратегічний проєкт. Подивіться на конгрес. Є республіканці, які блокують таку життєву важливу та дуже дуже нагальну підтримку України через внутрішню політику, через їхній план. Який стосується майбутньої президентської кампанії, та через те, що вони, звісно, бажають мати свого президента у Білому домі, як ви бачите, у вас є не просто насичений робочий підхід до того, як допомогти Україні, але у вас є умови, та умови, які пов'язують допомогу Україні з будь-чим, забором, міграційною політикою, економічною політикою, яка не є тією політикою, яку я хотів би бачити у великому масштабі пане плевнілєв ви очолювали країну, яка пройшла шлях від частини радянського блоку до члена ЄС та НАТО. Це той самий шлях, яким Україна рухається вже понад 30 років. На вашу думку, що найважливіше на цьому шляху з точки зору внутрішньої політики? Чівтуфаналичівдизґрейтґо іноді я бачу схожість між Україною та Болгарією. Моя країна зробила помилку, яку зробила і Україна, на відміну від інших країн східної та центральної Європи. У перші сім років, з 1991 по 1997 рік, Болгарія, мабуть, як і Україна, не надто сильно просувалася у напрямку Євросоюзу. Ми думали, що робити: залишатись між Росією, Туреччиною, Європейським Союзом. Інші країни, такі як, наприклад, Чеська Республіка, вони дуже чітко сказали, що ми хочемо приєднатися до Європи, і подивіться, що. Сьогодні чеська республіка має такий самий стан як Австрія. Саме тому, навчившись на тих помилках, що ми зробили в 1999 році, нам вдалося дійти повного консенсусу, прискорили шлях Болгарії до Європейського Союзу та НАТО. І за сім років нам вдалося потрапити до НАТО, і майже за дев'ять до Європейського Союзу. Ми були дуже ефективними. Ми змінили шість тисяч законодавчих актів. Був політичний консенсус. І Я впевнений, що Україна може зробити те саме. І навіть ви могли б бути ще швидшими, ніж ми були, і будьте амбітними, біжіть швидко. Реформи дуже важливі. І ви просто подивіться на деякі інші країни. Забудьте про Болгарію, Україна. Наприклад, подивіться на Республіку Північна Македонія чи Сербія. Це країни Західних Балкан. Ці країни, і в порівнянні з Хорватією, вони могли б бути кращими за Хорватію, Словенію, запустивши та здійснивши реформи, щоб стати членом НАТО та Європейського Союзу. Але вони зволікали. І тому вони також стали частиною російської агресії та фальшивої війни. Будьте сміливими, будьте амбітними, проводьте реформи. Я хочу бачити Україну так швидко, як можливо, не тільки в Європейському Союзі, а й як повноцінного члена НАТО. пане президент, дякую вам зокрема за вашу чітку позицію та послання, які надзвичайно важливі для нас сьогодні. Thank you. Дуже слава дякую, слава Україні! І ви повинні знати, що те, що ви робите сьогодні, має дуже сильний вплив на майбутнє ваших дітей. І у вас є лише два варіанти: один просто подивіться на дітей Росії. У них там військовий режим, вони не вільні. А ви воюєте за свободу. Ви боретеся за свою демократію, і я маю сказати, що дуже прикро, що сьогодні дуже багато людей гине в Україні, проте вам потрібно побороти агресію і настане світле майбутнє. Залишайтеся об'єднаними. Ми з вами, ми разом з Україною.